зверніть увагу на той проект бюджету 2001 року, який запропонували спільні. Це бюджет поліцейської тоталітарної держави. 2 мільярди додається прокуратурі, мільярди додаються Міністерству внутрішніх справ, ДБР, іншим репресивним органам. При цьому забирають в армію, при цьому не збільшують освіти. При цьому не збільшують на боротьбу з коронавірусом. Це є ненормально. І саме наша є позиція, що ми маємо переформатувати таке ставлення до бюджету. І результати на перші позиції ставити безпеку. Перед власне, як це робила наша команда, крок за кроком ми піднімали обороноздатність країни. Друге питання – це дійсно вирішення соціальних проблем, це медицина. Якщо 65 мільярдів виділяється на боротьбу з коронавірусом, але при цьому гривень виділяється на захист вчителів від корони, а лікарям дається цього менше 1% на захист від корони, я не думаю, що питання до Майдану, до 2014 року в Україні знімався фактично один базал історії України, тому що тут на Полтавщині вперше було створено перший прообраз Європейського Союзу, коли в Гаді ці підписали угоду між Польщею, Литвою і Україною, Руссю про створення, по суті, єдиної федерації, де всі ці народи були рівноправними. Це якраз і був прообраз Європейського Союзу. В рівні Європейського Союзу, звісно, в Полтаві, через інфікування. Власне, ми наполягаємо на прийнятті нашого законопроекту. Так само зараз ми вимагаємо і зареєстрували відповідні зміни до бюджету повернути в освіту 5 мільярдів гривень, які "слуги" забрали на початку року.